О 17 годині 10 хвилин на 101 надійшло повідомлення. На вулиці Ювілейній у багатоповерхівці горить квартира. На місце події вирушили рятувальники. Втім, під час ліквідації пожежі у вогнеборців виникли певні труднощі. Встановлені пожежні драбини заважали гілля дерев. Балкони загального користування були наглухо закриті дерев'яними дошками та щитами. Ще й до того перебували під замками. Відтак вогнеборцям довелося евакуйовувати мешканців верхніх поверхів через ходову клітину, ущент заповнену їдким димом. Загалом з багатоповерхівки рятувальники вивели 8 людей. Серед них була і одна дитина. Чому виникла пожежа, нині невідомо. Втім, у власників квартири є свої припущення. Там телевізора не гасиш, кухня, бо я розумію, що горіла. Холодильник, можливо, не знаю, щось замкнув. Пожежу рятувальники ліквідували швидко. Вогнем було знищено речі домашнього вжитку на кухні та закопчено стіни квартири. На щастя, ніхто із мешканців будинку не постраждав. Юлія Бублей, випуск новин.